Один із найстаріших храмів Львівщини отримав шанс на відбудову. Фасади стіни панічного костелу в селі Стара Сіль допоможуть відновити поляки. Проект відновлення цього храму, фундаменти якого пам'ятають ще 14 століття, погодився підтримати Польський фонд охорони пам'яток архітектури про Monumentis Republica. Ці роботи частково фінансуються за кошти Міністерства культури та національної спадщини Республіки Польща із фондів промоції культури. До речі, найбільших руйнувань святиня у Старій Солі зазнала від комуністів, які влаштували тут склад хімічних добрив. Це призвело до значних руйнацій всередині та зовні церкви. У 90-х роках храм Архангела Михаїла у Старій Солі повернули римокатолицькій громаді. У 2001 році відновлювальні роботи поблагословив папа Йоанн Павло ІІ під час свого візиту в Україну. Після цього завдяки благодійникам вдалося накрити храм новим дахом. Тепер храм Архангела Михаїла отримав новий шанс завдяки Польському фонду охорони пам'яток архітектури про Monumentis Republica.